Вітаю, 12 година, час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 21 листопада, 1363-й день анексії Криму, у студії Ескандер Мамедов. Україна відзначає річницю Революції Гідності. Трагічні події восени та взимку 2013 та навесні 2014 назавжди змінили курс нашої країни. Революція об'єднала мільйони людей у своєму прагненні за європейське майбутнє. Серед них було чимало і кримських татар. Люди цілими сім'ями організовано їхали з Криму до Києва, аби підтримати мирну акцію. Кримсько-татарський народ, вірний своїм національним традиціям, был, есть и всегда будет с национально-демократическими силами Украины вместе с вами. Кримські татари організовано і самостійно виїжджали з Криму до Києва для участі у мирній акції на підтримку євроінтеграційного курсу України. Одним з найактивніших був Ахтем Чийгоз. Нещодавно звільнений бранець Кремля на Майдані уперше за останній час показує, де саме стояли намети із кримсько-татарським стягом. Мы хотели показать, что мы, крымские татары, всегда будем с Украиной. Мы все стояли очень близко друг к другу, настолько огромное количество людей, и я как бы по ощущениям видел, что это киевляне поднялись в защиту своих детей. На Майдані постійно чергували близько сотні кримчан. Люди з Криму передавали продукти та теплий одяг, підтримували протест і кримські артисти. Родина Османових приїжджала на Майдан годувати активістів. На своєму авто з Криму привезли казан, рис, м'ясо. Усіх пригощали національними стравами. А що ви тут варите? Плов. И сколько в такую кастрюлю помещается? Килограмм, наверное, 100. И сколько вы уже здесь дней варите? Второй. Второй день? А почему? Почему? Для народу помочь. Голова родини Мустафа Османов каже, стояли із співвітчизниками заради європейського майбутнього. Вся наша цель была, как говорится, это борьба за восстановление нашей государственности. А вся наша своих прав, чисто человеческих прав. Кто к нам подходил, кто у нас питался, естественно, близко узнал о крымских татарах. И очень радовались тому, что крымские татары с нами вместе. Андрій Гук під час Революції Гідності був координатором медичної служби Майдану. Спочатку лікував мітингувальників від простуди та грипу, потім рятував від кульових поранень та ніщівних побиттів. Згадує, робили усе, що могли, аби врятувати людей. Перших померлих це фактично принесли, коли я був на чергуванні, і це було, зараз цим вже немає, це була Чебуречна біля готелю «Казанський». І не секрет, що медична служба штабу національного спротиву Євромайдану надавала медичну допомогу як протестувальникам, так і постраждалим з силових структур. Революція Гідності стала для багатьох українців та кримських татар точкою відліку становлення нової України. Цей процес і досі триває в умовах війни на Сході та окупації Росією Криму. Вимоги до влади залишаються незмінними. Ми вимагаємо гідного життя. Саме це і є вимоги Майдану. Люди знову вийдуть і будуть питати, де всі ці вимоги. І так буде до тих пір, поки їх не буде до останньої виконано. Ельвіна Сейдбулаєва, Маргарита Потапова, Асан Імінов, «Заман», АТР. У ці хвилини на Алеї Героїв Небесної Сотні триває поминальний молебень на згадку про тих, хто поклав своє життя задля кращого майбутнього України. Біля меморіалу пам'яті працює наша Олена Стецюк. Олено, розповідають, багато киян прийшли згадати героїв і як згадують події 4-річної давнини. Дякую, пані Тамара. Прошу до слова
Живі квіти, лампадки, а також сльози в очах. Українці сьогодні вшановують пам'ять Небесної Сотні. Всі, хто прийшов сьогодні тут, на вулицю Інститутській, теперішня вже алея Небесної Сотні, говорять, що за 4 роки ці рани досі не загоїлися. У ці хвилини виступають якраз родичі Небесної Сотні. Вони говорять, що майбутнє просто неможливо без пам'яті про минуле. Якраз щойно пройшов молебень пам'яті про Небесну Сотню. Священники прочитали молитву. Вони говорять, що взагалі гідність притаманна українському народу. Натомість і наш народ ніколи не зазіхав на інші території. Натомість кожного дня гинуть найкращі хлопці нашої країни. І за словами священників, кожного дня все складніше проходити повз фотографії загиблих, як на Майдані, так і на фронті на Сході у нас. Ми поспілкувалися також із тими, хто втратив когось на Майдані, крім того, з людьми, які були учасниками Майдану, натомість тепер пішли на фронт. Прошу пряму мову військового. Я вважаю, що все-таки, якби не Майдан, і якби не ті події, то на сьогоднішній день ми б вже давно були придатком Росії, якоїсь федерації, Російської Федерації. Ми знаємо, що ось за ці 4 роки досі немає тих, хто відповів за злочини, які трапилися на Майдані, за розстріли Небесної Сотні. І за словами екс-керівника розвідки України, нинішня влада просто не зацікавлена у тому, щоб розслідувати ці злочини. Прошу пряму мову Миколи Маломужа. В першу чергу не зацікавлені якраз діючі керівники, тому що багато їх соратників знаходяться або за кордоном і відповідно продовжують з ними і бізнес-проекти відповідно, і були задіяні відповідно в спільних проектах попередніх років. І влада не виконує якраз і заповіді і Майдану, і заповіді загиблих Небесної Сотні. Ось поминальні заходи досі ще тут тривають на алеї Небесної Сотні. Отже, більше інформації вже розповімо у наступних випусках. Колего? Це була Олена Стецюк, що перебуває біля меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні. Відсьогодні десантники носитимуть марунові берети, а самі війська мають назву не високомобільні, а десантно-штурмові. Цього року Україна вперше святкує професійне свято цих військ 21 листопада. Урочистості, присвячені цьому, пройшли на Михайлівській площі. Участь у них взяв і президент України. Петро Порошенко наголосив, від початку антитерористичної операції на Донбасі від рук окупантів загинули 469 українських десантників. Новий колір беретів – це колір крові українських десантників, пролитої у боях. І вони не можуть носити берети одного кольору із окупантами, бо саме у блакитних беретах захоплювали Донбас та окуповували Крим. Що легендарне десантне братерство, символами якого вважалися блакитний берет та тельник, було розстріляно російськими зайдами під Слов'янськом, в Донецькому аеропорту, біля Іловайська, біля Дебальцева. Російські ВДВ від літа 2014 року беруть безпосередню участь в окупації українського Донбасу. І кримські зелені чоловічки теж вони. Окупанти знову проводять обшук у Криму. Окупаційні силовики прийшли до помешкання кримсько-татарського активіста Мустафи Мустафаєва у Бахчисараї. Про це АТР повідомив кримсько-татарський активіст Заїр Смедляєв. За словами Смедляєва, приводом для обшуку став пільговий кредит, який взяв син Мустафаєва. Попри те, що він його вчасно сплачує, а терміни виплат іще не сплили, силовики нагрянули до помешкання Мустафи Мустафаєва із обшуком. Активісти не виключають, що це може бути одним із методів тиску на Мустафаєва, бо він є делегатом Курултаю кримсько-татарського народу. Это просто повод войти в дом под предлогом осмотра, там ковыряться опять в компьютерах и возможно, чего-нибудь подбросить, чтобы в следующий раз найти. Не исключаю, что это одна из мер воздействия на делегатов Курултая и попытка там, может быть, в дальнейшем переформатирования Меджлиса. У ці хвилини підконтрольний Кремлю Центральний райсуд Сімферополя вчергове слухає так звану справу 26 лютого. Напередодні адвокати Малі Асанова і Мустафи Дегерменджі відмовили в усіх раніше заявлених клопотаннях. Зокрема, суддя не схотів допитати голову Меджлісу кримсько-татарського народу Руфата Чубарова, його заступника Ахтема Чийгоза. Сьогодні захист планує заявити іще кілька клопотань, зокрема долучити до справи матеріали судового розгляду справи Ахтема Чийгоза. У тих документах є протоколи допиту начебто
потерпілих. Ці матеріали, на думку адвокатів, дозволять вкотре довести невинуватість Алі Асанова та Мустафи Дегарменджі. При общении протокол судебного заседания по делу Ахтамачигоза доказывал бы очередной раз невиновность Али Асановой и других подсудимых, так как потерпевшие никаким образом в своих показаниях о них не говорит, и что именно они ему наносили какие-то удары, какие-то телесные повреждения. Поэтому это очередной раз доказывало бы их невиновность. Масові заворушення у столиці. Напередодні ввечері група молодиків розгромила 5 лотерейних залів. Парубки розбили вікна, зрізали рекламні банери, а всередині розтрощили автомати. Поліція затримала 3 десятки людей. Мотиви нападу з'ясовують оперативники. Свою причетність до подій вже визнав Національний корпус. Лідер руху Андрій Білецький заявив, ці гральні заклади в Україні поза законом. Утім, закрити їх легально, попри численні вимоги, правоохоронці не спромоглися. Тому активісти корпусу вдалися до силових дій. Конторка МСЛ з 2014 року не платить жодної копійки в український бюджет. З 2014 року ця контора знаходиться елементарно під санкціями РНБО, як російський контрагент. Ми пробували законним шляхом закрити ці контори. Майже жодної реакції на ці дії. Білоруське телебачення оприлюднило кадри із затриманням українського журналіста Павла Шаройка. Тамтешній комітет держбезпеки звинувачує його у шпигунстві. КДБ каже, Шаройко у званні полковника Головного управління розвідки України створив розвідувальну мережу в республіці. Павла Шаройка, кореспондента Державного українського радіо, затримали 25 жовтня. Кажуть, на гарячому при собі у нього нібито вилучили навіть посвідчення офіцера української спецслужби. Упіймали його за спілкуванням із громадянином Білорусі, як стверджують, завербованим Шаройком. На квартирі кореспондента знайшли таємні документи та копії розвідувальних донесень, які він начебто надсилав у центр. Одночасно із затриманням Шаройка в Білорусі оголосили персону нон-гранта радника українського посольства Ігоря Скворцова. На кадрах допиту в КДБ Шаройко стверджує, що Скворцов теж полковник ГУР. Головне управління розвідки України всі ці факти спростувало. В 2016 году еще при смене оперативного руководителя, то есть меня перевели из отдела, который занимался журналистами, работающими под прикрытиями, в отдел, где работают дипломаты под прикрытием. В отношении Павла Шаройка возбуждено уголовное дело по статье 358 Уголовного кодекса Республики Беларусь «Шпионаж». И принято решение о применении меры пресечения в виде содержания под стражей. Павло Шаройко проходив службу у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України на посаді начальника прес-служби. У 2009-му він був звільнений з військової служби за станом здоров'я. Після звільнення Шаройко працював за раніше набутою спеціальністю – журналістом українських ЗМІ. Знову втрати на фронті. Один боєць українського війська загинув на передовій. Ворог продовжує використовувати заборонену Мінськом зброю. Зокрема, на Приазов'ї противник випустив близько 100 мін великого калібру. Мережу сколихнула сумна новина. В зоні бойових дій загинула 22-річна військова лікарка Олена Мурадова. Олена народилася в Азербайджані на батьківщині свого тата. Її мати українка. В АТО дівчинка пішла разом із братом. Знайомі про неї розповідають як про надзвичайно красиву і добру дівчину. Джевеліни будуть, але поки що не в нас. Державний департамент Сполучених Штатів схвалив можливість продажу озброєння для Грузії. Нещодавно уряд Грузії звернувся з проханням про надання понад 400 протитанкових ракет «Джевелін», 72 пускових комплексів «Джевелін Команд» та комплект запасних частин для них. За планом в Грузію також поїдуть 10 інструкторів, які ознайомлять тамтешніх військових зі специфікою обслуговування зброї. Загальна вартість замовлення – $72 мільйони. У повідомленні Агентства Міноборони США у сфері безпеки зазначено, таке рішення сприятиме посиленню національної безпеки США через посилення обороноздатності Грузії. Післязавтра Міжнародний трибунал ООН оголосить вирок колишньому командувачу армії боснійських сербів Радку Младичу. Про це повідомляє Міжнародний трибунал у Гаазі. Радка Младича обвинувачують у причетності до геноциду боснійських мусульман у місті Серебрениця у 1995 році під час війни у колишній Югославії.
Тоді було вбито близько 8 тисяч чоловіків та хлопчиків боснійських мусульман. Історики називають ці події наймасовішими вбивствами в Європі з часів Другої світової війни. Сторона обвинувачення вимагає для Младича довічного ув'язнення. Сам Младич відкидає усі висунуті проти нього 11 пунктів звинувачення. Бурхливі овації зірвала у Паризькому театрі «Одеон» промова Олега Сенцова. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила українська письменниця Ірена Карпа. Фінальну частину фестивалю «Вікенд Аллест» проводило посольство України у Франції. На Заході провели філософські дебати про свободу слова в Європі. Глядачам показали 4-хвилинний відеозапис промови Олега Сенцова, зроблений іще під час перебування політв'язня у СІЗО. У нас теж була преступная власть, но мы вышли против нее. Нас не хотели слышать, мы стучали в эти мусорные баки. Нас не хотели видеть власть. Мы поджигали покрышки, в конце концов мы победили. Второй снайп произойдет у вас. Единственное, что я могу пожелать, это научиться не бояться. Урочистим забігом відзначили пам'ять про видатного кримського тренера з легкої атлетики Ісляма Курцеїтова. Вчора йому мало б виповнитися 70 років. Спортсмен пішов з життя минулого року через важку хворобу. Вдячні учні, соратники і рідні наставника взяли участь у масовому забігу пам'яті, який відбувся у селищі міського типу Сарабу, Загвардійське. Понад 40 років Іслям Курцеїтов пропрацював тренером з легкої атлетики. Він виховав чимало успішних спортсменів. За заслуги у розвитку спорту йому надали звання заслуженого тренера Криму. Іслям Курцеїтов пішов з життя торік, 4 вересня, у віці 69 років, незважаючи на важку хворобу. Він до останнього тренував своїх учнів. Практически до последнего периода продолжал работать, сохранял активную деятельность, сам совершал каждое утро пробежки, занимался обливанием. Он воспитывал своих учеников не только в физическом плане, да, но также была духовная, моральная, нравственная установки, да, которыми мы пользуемся по сей день. Змагання з дотепності влаштували росіяни на інтернет-ресурсі, де вигадують назву для Кримського мосту. Переправу, яку будують через Керченську протоку, пропонують назвати «ввічливою». Очевидь, на згадку про ввічливих чоловічків, які захоплювали півострів. Також пропонували такі назви: «Дорога додому», «Міст Свободи», «Володимирський» та навіть «Великоруський». Найактивніше голосують про кремлівські боти із Москви. Кримчани поки що на 4-му місці за активністю. Переправу спроєктували одразу після анексії у 2014-му. Це має бути єдиним непоромним коридором між Росією та окупованим півостровом. Знавці тамтешніх ґрунтів пророкують мосту недовге життя. Від 40-х років переправу намагалися звести двічі. Спочатку німецький рейх, потім радянська влада. Обидва рази будівництво припиняли через сильну течію у протоці та ніщівну кригу взимку. Вихідні для поліцейського. Сержанти з малюком на руках застрелив 2 злочинців у Бразилії. Поліцейські із сім'єю зайшли за покупками у невеличку аптечку міста Кампу-Лімпу-Пауліста. У цей же момент 2 чоловікам закортіло пограбувати заклад. Злочинці приперли провізора до стіни, і він слухняно підняв руки. Але поліцейський не розгубився, вихопив пістолета і розстріляв грабіжників. Обоє загинули на місці. Лише після виконаного обов'язку сержант віддав малечу дружині. Поліція розслідує напад на аптеку та кваліфікує дії свого підлеглого як самозахист. Наразі це всі новини. Дивіться «Заман» російською у першій та дізнавайтеся більше. Будьте з нами.